З Новим днем, шановні українці! Новий день – це вже свято в Україні. У нас сьогодні знову Subaru Crosstrek. В продажі – це наша домашня робота Trendauto. 2019 рік, комплектація Limited з дуже незначним пошкодженням. Чорна на чорному. Сьогодні про неї. Пристебніться, поїхали! Традиційно я почну звідси. Тут двохлітровий двигун, порядка 150 кінських сил, позитний, атмосферний з безпосереднім впрыском. Значить, в двигуні олива фільтра поміняні, так, варіатор і повний привід. Тут стоїть, пробігу автомобіля на зараз 46 тисяч кілометрів. Все це, як завжди, я звик казати, надійно в Subaru. Новий акумулятор. По пошкодженню. Пошкодження було фронтальне, верхнє, більше в лівий кут. Поміняний був бампер, передня панель залишилась рідною, тільки верхня планка була поміняна. Радіатор і дифузор був поміняний, фара оригінальна, капот алюмінієвий, до речі, оригінальний, якщо вам це важливо. Ланжеронів повністю, підсилювача бампера не торкалась, все залишилось тут рідним. Тобто до цих елементів не достала. У мене, до речі, є відео в інстаграмі точно, де я про це показую, коли він був розібраним. Так, фара бушна оригінальна поміняна з ледом, поворотна лінза, все як має бути. Крило і капот, фара, бампер. По суті, от основне, що тут поміняне, понятно, що десь якісь дрібниці ще. По кузовщині все. Нічого не фарбовано, окрім цих двох нових деталей, які фарбовані. Все інше в заводі, в приладі, ніде ніяких нема. А тут терець, по-моєму, ще був трошечки, да, підфарбований. Скло лобове рідне. По лакофарбовому покриттю вона в цілому охайна, ніяких ніде зауважень грубих нема. От я вам її по колу показую. Бачите, що все нормально. Ну, чуть-чуть, може, десь ледве-ледве по лаку, там якась маленька, тут подряпанка. Це якщо зараз роздивлятись, щоб пилом припаде, ніхто її не побачить. Дах також. Бачите, гума Continental, ну, американська всесезонка, M плюс S, 22-го року випуску. Прекрасна гума, прекрасна. В комплектації є сенсорний безключовий доступ, є обігрів дзеркал. Видно? Видно. Дата конвеєрна чистий 19-й рік, 6-й місяць, як в техпаспорті, так і на аукціоні, скрізь. Електропривід сидушки, шкіряні сидіння, бачите, як стан. Ну і так, преміально виглядає, все ж таки шкіра приємно тут зроблена. Так, у нас є 4 склопідйомника, передні з авторежимами, електродзеркала. SRH OFF – це поворотна лінза фар вимикається, це яскравість щитка приладів. Система стабілізації вимикається. Монітори сліпих зон, тепер шкіряне кермо, в бездоганному стані також. Пробігу на дану мить 46 тисяч кілометрів. Є датчик світла протитуманки, є підрульові пелюстки. Тут управління мультимедіа hands-free і on-team монітором. Тут ми можемо перемикати різні там режими, мультимедіа і так далі. Тут управління ось цим бортовим комп'ютером, датчики тиску в шинах, до речі, у нас тут є. Адаптивний круїз-контроль. З утриманням в полосі, Distronic, все це тут нам гарантує, це все система iSci. Тут дві камери в 3D зображенні бачать і сканують картинку з будованим інтелектом, захищають нас від наїзду на пішохода, на автомобілі, так само адаптивний круїз керують їм. Так, цей монітор вже ви помітили, да, він тут показує стан увімкнених всяких функцій приладів. Там мультимедію можна виводити, бортовий комп'ютер і так далі. Прикольний, зручний, кольоровий. Великий тут, бачите, екранчик такий. Він має Android Auto, CarPlay, USB, AUX і так далі. Підтверджую це, бачите, Android Auto, CarPlay тут є. Так, тепер клімат-контроль у нас є однозонний. А, окрім того, є камера заднього виду, звісно, і є задні парктроніки, і є функція RIB, RAP, REP, Rear Автобрейк. Вона зупиняється, якщо ми щось не помітили або намагаємося наїхати на якийсь кущ, стовпчик, стіну, вона зупиниться. А далі вже можете наїжджати другий раз, якщо захочете. Вона дасть вам це зробити. Функція X-Mode дуже допомагає розподілу правильного повного приводу, коли ми десь на слизькій або на ускладненнях, на схилах там і так далі, допомагає добре.
Підігрів передніх сидушок. Ну і тут, окрім драйву на трансмісії, у нас є механічний режим, бачите, для пелюстків. По безпеці. Безпека тут повністю відновлювалась. Окрім сидушок, тут, виходить, спрацювало кермо, коліна, торпеда і дві штори. Безпека повністю відновлена і справна. Довіряйте, перевіряйте, ми завжди тільки за. Також у нас є ось такий лючок. Можна любуватись українським небом. І не тільки українським, якщо раптом ви виїзний. Але українським, мені здається, приємніше. Зріст у мене 193 см. Зараз я сиджу сам за собою. Ну, ледве-ледве ви можете там торкнутися колінками сидушки, але місця мені достатньо. Понятно, що не Форестер, не Outback, але місця тут теж немало. І я за це поважаю імпрезу і крос-трек. Супер. Є підлокітник, є два підстаканочки. Ну, для задніх пасажирів цим обійдемось. Багажник у нас звичайний, в крос-треки електроприводу не зустрічав. Відкрили, подивились. Він тут не самий великий, в імпрезі в крос-треки вони однакові. Але об'єму, в принципі, достатньо, щоб покласти пару валіз, зверху ще накидати гору якихось речей. Нижче у нас під полицею, тут бачите, докаточка, все в заводі. Домкрат, балонник, викрутка, крючок навіть, все лежить в комплекті. Все чудово, все охайно. Що ж, трошки проїдемось, прокатнемось, хоча я вже катався і задоволення вже отримував на цьому автомобілі. Так само буде отримувати 100% новий власник, хто її придбає. Хочу сказати, що імпрези, що крос-треки от цього покоління в порівнянні з попереднім, що навіть Форестери так само. Там нові покоління набагато приємніше, тихіше, економічніше, матеріали в салоні приємніше. Ну, набагато сучасніший автомобіль. Менш топорний, більш комфортний. Ну, постарались Subaru, я їх дуже поважаю. От вони крок за кроком, я завжди теж про це кажу. От Mazda і Subaru мене дуже приємно дивують чи вражають. Дуже-дуже приємно. Ну, рух відчувається в кожному новому наступному поколінні, рестайлі, скрізь. Щодо витрат пального, одразу промовлю, приблизно ви будете мати від 9,2 до 10,2. Це середні міські такі витрати пального у цього покоління, перевірено часом. Я кажу приблизно планку від мінімуму до максимуму, те, що бачив, чув і отримував. Зараз пробуємо її розігнати від 0 до сотні, рухаємося ми горочкою в поворот. Я не буду дивувати швидкістю саме, а просто показую, як вона набирає. Ми перетнули трошки лінію, вона поругалася, тому спідометр ви не бачили, можливо, цифровий. Але ми зробили сотню. Так вона їде, в салоні не шумно, приємно. Зараз ми з вами стрибаємо по трамвайним рейкам, доволі грубим. Але дуже м'яко. Рейки грубі, підвіска м'яка. Дуже тихо, дуже приємно, дуже плавно. Як нова вона себе поводить. У мене крос-трек, здається, з найменшим був пробігом 8 тисяч кілометрів, тому є з чим порівнювати. Ще продемонструю вам роботу адаптивного круїз-контролю. От я зараз не торкався педали зовсім. Вона їхала, от у мене задана була швидкість 70 км на годину. Вона попереду побачила машинку, бачите, і тримає за нею швидкість. Це дуже зручно, навіть у місті ви просто їдете більш розслаблений. Коли сфері машинки зупинилися, ваші машинки зупинились. Почекали, газнули, поїхали знову з заданою швидкістю. І от ми їдемо на заданій дистанції, ми її можемо зменшувати, збільшувати. І от зараз такий якраз саме буде приклад. Ми зупиняємося на светофорі, я повторюю, бачите, я не торкаюсь. А система в Subaru одна з самих найкращих, я це теж впевнено кажу, тому що ну, на більшості, по крайній мірі на японцях, немає ніде рівних. Поки що і на інших ринках не зустрічав. От ми зупинились, зараз вона єдине, що написала, що вона вимкнулась. Крос-трек повноцінна п'ятимісна машина з багажником, в принципі, непоганим. Так, вона компактніша Форестера або Outback'а, але кому не потрібні зайві габарити, ну, якби крос-трек підійде ідеально. Кліренс є, він тут непоганий, повний привід у вас постійний є, X-Mode є. Тому, в принципі, ця машина достатньо впевнено вас вивезе з будь-якої багнюки. Тому раджу вам. Мені все до вподоби, я кажу це щиро. Обов'язково приїжджайте, обов'язково дзвоніть, обов'язково перевіряйте на будь-якому сервісі. Ми готові до будь-яких перевірок. Як я, знаєте, часто чую в кінці огляду на сервісах, коли дивляться автомобілі, які робили Трендавто, і більшості моїх партнерів, що зараз так ніхто не робить. Такі я часто чую висновки. Хочу почути ще раз, тому запрошую вас. До зв'язку, до зустрічі. З вами був Льоха Трендавта. Всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!